на мою думку, як адвоката, і в даному випадку, як адвоката, який займається політичними справами, я можу відверто сказати, що всі речі пов'язані з майданчиками з іменами, лавочками з іменами, енергозберігаючими лампочками з іменами. Це все безпосередньо є непрямий підкуп виборців. Сказати, чи вплине це на волевиявлення громадян, дуже важко. Але що формально це має ознаки правопорушення? Так. Це має ознаки правопорушення. І в цьому потрібно розбиратися вже. Тобто потрібно, щоб за скаргою розбиралася і виборча комісія, щоб, якщо є ознаки кримінального правопорушення, розбиралися правоохоронні органи. Але довести, що це безпосередньо вплинуло на волевиявлення громадянина або спотворило якимось чином його волевиявлення, дуже важко. Тому вони і користуються цим підкупом. Те, що я і сказав, оскільки сьогодні законодавство дуже кволе в частині виборчого поля і у відповідальності, тобто кримінальне правопорушення, адміністративні правопорушення, і як взагалі процес, то довести сьогодні що-небудь, що це є порушення, неймовірно важко. Тобто всі ці технології, вони вчиняються тому, що в нас дірки в законодавстві. Ти можеш відкрито роздавати прапорці, і будь-який адвокат, який розуміється на тому, доведе, що це не був підкуп. Але формально це має ознаки.